Ну що ж, відкриваємо сезон грибів 2023. Я вже знайшов парочку, точніше три біленьких. І знайшов тут лисичок. Вирішив тільки дістати пакет з рюкзака. І так буває, де лише постоїш, оглянешся. А тут хоба. І бонуси поперли. Поперли бонуси. Можливо, сьогоднішня грибалка навіть вдасться. Я думаю, що без вечері ми не залишимось. Але дивіться, яка красота. Як я заскочу за вами. Ну що ж, починаємо грибний сезон. Так, грібненькі, але стріляють десь по одному. Так, один є. Ти де? Я ж тебе тільки що бачу. Це прикол. Шановні, є здобич посерйозніше. Почали підніматися на таку гору. І тут нас зустрів грибок. Може навіть і не один. Так. Опа! Красота! Це вже моя вечеря сьогодні. О, і себе таких. З 10 прогулянка була б зарахована. Так, маленький, але приємний бонус. Є афини вже наверху. Вітамінки. Грибочок то є. Де на сушку? На грибну юшку. Та гриби безперечно є. І людей багато. Куди не плюнь, треба кудись переходити, де поменше народу. Тут мені нічого не дадуть знайти. Ходить якась жінка. Все-таки краса у нас тут. Ліс сьогодні дуже гарний. Не жарко, не холодно. Так, і тут хтось не доїв біляка. Гарний був. Хтось сьогодні під'їдає нам ножки. Вже не першого гриба. Така у нас здобич. Так, і ще один в прямому ефірі знайдений. Так, це радує. Це дуже навіть радує. Зараз ми ці окопчики будемо досліджувати.
огризки. Там полишали самі огризки. А що будемо робити? Будемо сушити огризки. Тут без коментарів. Просто суперовський. Є цікаве місце з окопами. Таке враження, що ці окопи штучно зробили сприятливі місця для грибів, бо їх тут щось більше, ніж всюди. Тут, походу, хтось з металошукачем ходив. Але нас сьогодні цікавлять оці малюки. Лиш вже хотів піти далі, думаю, от навіть кроку ще не ступив. Повертаюся, щоб взяти кульочок. І додивився, що тут ще є. Один грибок. Це прям успіх сьогодні. Шапочки честі підуть на мариновку, якщо так піде далі діло. Так, і трохи несподівано на сьогодні знахідка. Гриб-веселка, бо я навіть не думав, що я його тут знайду. І от навіть з настоящим яйцем. Яєчко я заберу. Отак виглядає сам гриб. А це яєчко. Гриб практично цінності не несе. Несе цінність цей гель, який є в самому яйці. 3-4 таких яєчка на пів літра горілки настояти, і потім по одній столовій ложці в день пити для підвищення імунітету. Рідкісна ж знахідка. Супер. Як завжди. А шапочка ще нормальна. Блін, місце дивне, але гриби є тут.